Отже, практика, яка рятує життя. З моїх практик, методик або переопрацьованих мною. Всі практики, якими я користуюся, вони опрацьовані на мені. Напевно, виділити одну пігулку від усього, такий свій собі філософський камінь неможливо. Я думаю і наполягаю на тому, що необхідною є сама система вправ, знань, практик, які склалися на моєму персональному досвіді, на досвіді моїх учнів. І тепер вони викладаються в 4 ступені на заняттях Академії майстра Овена Стефана. Це практичні роботи, які дали результат мені і моїм учням. І тут головне не якась окрема практика, яка є пігулкою від усього, а саме система знань, практик, робіт, які відпрацьовують учні і відпрацьовують по методиці, по алгоритму самотужки, набираючи досвіду з моєю допомогою. Коли виникають питання, я втручаюся і допомагаю їм опанувати. І це є головним. Цим методикам багато тисяч років, багато цивілізацій вибудовували ці методики. І в лімурійські часи, і в атлантичні ми знайшли початки заснування нашої школи, тих знань, які ми сьогодні передаємо. Тому я виділю ті, які допоможуть і надзвичайно ефективні. Чому ці роботи ефективні? Ті, які пропоную я, які лежать в відкритому доступі у нас на соціальних мережах. Це така робота, як дар ангела. Це робота, яка допоможе вам очистити, пройти глибинне очищення. Воно необхідне, але це тільки одна грань. Веселкова куля – це ще одна грань, яка допоможе вам побороти свої страхи, змінити себе на краще, побороти свій негатив, своє зло, свою агресію, вибудувати свою енергоструктуру. Це дві допоміжні роботи. Головною роботою є вибудова свого каналу зв'язку з вищими силами, з матінкою планетою, накопиченням, отриманням енергій від всіх царств планети, вибудови чакральної системи, системи тонких тіл, системи захистів. Це дуже проста вправа. Яка була, це навіть не вправа, це процес. І завдяки цій вправі він поглиблюється, посилюється цей процес. Він очищає, гармонізує і захищає всю вашу енергоструктуру. І час, який ви приділяєте цьому процесові, це мілісекунди. Ви вибудовуєте і ви просто спостерігаєте за його існуванням. Так, ми на протязі багатьох життів прервали або нам вкрали щось, і ми не маємо зв'язку з планетою, з вищими силами, з родом, з своєю кармою, навіть своїм вищим «я» і ДНК. І ця програма, яка у нас називається «Не східний, висхідний потік», допомагає відновити те все. І буває так, людина захаращена злобою, ненавистю, агресією або вигодою, буває, що відновити неможливо. От. І як би людина не старалася, вона не може собі дозволити відновити. На превеликий жаль, тоді треба проходити сеанси очищування, вишуковувати, напевно, обставини і таке інше. Але природній процес, який використовували наші характерники, багато інших людей знань,
несхідний, висхідний потік, у нас він дається в самій простій формі. Саму складну форму я ще озвучую тільки в старших групах тим, хто готовий для сприйняття багатомірності такої, яка вона є. І він стає надзвичайно складним, і сприймати його досить важко. Саме тому я не даю всієї палітри несхідного, висхідного потоку. От. Але основи тої, до того, що ми даємо на першому ступені несхідний, висхідний потік, ми вже достатньо для того, щоб згармонізувати, відкалібрувати, посилити, очистити, захистити свою енергоструктуру, відновити зв'язок з вищим я і, звісно, з вищим я, з вищими аспектами, куди дотягнешся, до першого творця всього сутнього, до матінки планети, до її серця. Адже там три серця розглядаються. Матінки планети, твоє серце і серце першотворця всього сутнього. Умовні три точки. І рух енергії між ними і через них. І тому, напевно, що якщо говорити основополагаючою роботою, є, але вона не є пігулка від усього. Вона є лише початок, який відкриває всі двері далі. Бо далі ми вчимося працювати з енергіями, працювати по всім каналам, гратися цією енергією, по чакрах гратися, дихання енергетичне через хворі органи, через чакри і так далі. Все це має свій сенс. І поетапне рух, саме структурний, структурований, дає результат назавжди. І коли ми займаємося родовими програмами, і ця програма теж є у нас написана мною, і, звісно, інші програми, робота з кармою, робота з обміном енергіями, робота з балансуванням кармічної нагрузки, родових програм, програм долі, перепрописання долі. Це все має сенс, і це кожен є цеглина в фундаменті духовного розвитку, духовного очищення, зцілення і самоусвідомлення. І вже на третьому ступені ми робимо потужну роботу, яку я не бачив, щоб її могли зробити, хоча, напевно, через якісь техніки, бо раніше це були роботи по кілька годин, і досить потужні. Зараз ми це робимо по-іншому, але там іде перебудова і налаштування на енергії Вознесіння, активація тіла Вознесіння. Є таке тіло Вознесіння, хто може не знає, з моїх колег, майстрів Вознесіння. Я проходив багатомісячну активацію майстра Вознесіння в цьому житті і вхожу в коло майстрів Вознесіння. От, тому ми навіть, бачите, не говоримо багато про Вознесіння, ми не говоримо багато про процес Вознесіння, ми ним займаємось. Займаємось системою Вознесіння, займаємось тим щодня. Я, мої учні, ми займаємось Вознесінням. І якось так склалося, що ми мало говоримо і акцентуємо увагу, що з самого початку, з часів Лімурії, наша школа була при храмі Вознесіння, школою Вознесіння. І ми цим процесом займаємось багато цивілізацій і багато тисяч років. В тому числі з Тотом Атлантом, в тому числі з багатьма майстрами, які займалися Вознесінням на планеті і продовжують ним займатися. Тому це процес, де треба підналаштовувати тіло, і ми на третьому ступені перекалібровуємо тіло під вібрації п'ятого, енергоструктуру, точніше, під вібрації п'ятого виміру, через цілий ряд сакральних фігур, в тому числі древо життя, в тому числі квітку життя, в тому числі Меркаба реактивується, по-іншому працює. І там є такі певні нюанси, які ми враховуємо при активації цієї структури. Саме на третьому ступені. І відкриваємо шлях для отримання місії. Що тут
важливіше, яка пігулка буде, на ваш погляд, головною і від усього. Четвертий ступінь зараз готується пройти вперше. Я не ганяюсь за кількістю ступенів. Можна було б розбити і на 100 ступенів і займатися профанацією. Духовні імена до людей приходять тоді, коли людина готова. І ти не можеш обійти це ім'я. Воно виходить, світиться в наших роботах. І все, ми знаємо, так прийшло моє духовне ім'я, так прийшло, прийшли духовні ім'я комусь на першому ступені, комусь ще до ступенів на індивідуальних моїх роботах, але воно коли відкривається, ти не можеш обійти, і ніхто нічого не вигадує. Може бути прочитання цього імені, звучання, транскрипція трохи може грати, але тим не менше, тобі перед тобою ставлять ім'я, і ти його обійти не можеш. Може, ім'я є головною пігулкою, головною роботою? Не знаю. Але я вважаю, що одною з вісью, на яку нанизуються всі роботи, і структура, і структурна робота, і вважаю, це є не східний, а східний потік, і вважаю важливим саме структурну роботу кожного учня. І, в принципі, система і структура знань дає результат. Немає поки що в мене пігулки від усього, на превеликий жаль. Обіймаю вас серцем, мої друзі.